Це справжня історія смаку, що єднає Україну із заходу до сходу. Це наш уже. Це вже український? Я, Євген Клопотенко, об'їхав країну, щоб віднайти секретний інгредієнт нашого борщу. Я просто люблю віскі. А я люблю борщ. І я знайшов унікальних людей і їхні цінності. Для мене борщ ось це якраз пристрасть. Мама, земля. Без цього нема продовження життя. Услышать «я рядом». Свобода – это борщ. Ігор, привіт. Та можна. Як справи твої? 500 років тебе не бачив. Ігор Мезенцев – мій хороший друг. А ще він божевільний кухар із Харкова. В тому році зібрав українських кухарів у горах, де вони готували з того, що дала матінка природа. Зараз він робить проєкт, де кухарі готують під водою. А ще придумав борщ, який люди зможуть їсти в майбутньому. Я покажу, как мы с помощью, наверное, еды будущего сможем сохранить продукты, которые вот выбрасываем. То есть я расскажу, как мы сделаем из очистков свеклы, мы делаем там порошок свеклы, чтобы это настоящий zero waste, настоящее безотходное производство. И так родилась идея еды будущего. Ну давай, кажи, що робити мені. Для начала мы сварим просто с тобой нормальный вкусный борщ. А потім? А потім Почнуться експерименти, так? 100%. Спочатку нічого незвичайного. Готуємо борщ за родинним рецептом Ігоря. Ставимо бульйон на свинячих ребрах і нарізаємо овочі для засмажки. Добавляю лук, но не чищу его. Хорошо мою его и прям в чешуе кладу его вариться вместе с ребрами свиными. А що ти казав Zero Waste? Що ти маєш на увазі? Это когда ты осознанно относишься к использованию продуктов. То есть ты меньше срезаешь, меньше выбрасываешь. Ну, грубо говоря, если у тебя есть там фасоль с жидкостью, которая внутри там у нее, то из этой жидкости можно сделать такую вегетарианскую сметану. Не вылить ее просто, не выбросить, а сделать из нее сметану. Поэтому мне кажется, что вот за таким безотходным производством, наверное, будущее. И мы должны осознанно к этому подходить. То есть мы должны думать об этом тоже уже сейчас. Що з тобою сталося, чому ти вирішив це наслідувати? Ты знаешь, в одном из ресторанов я готовил борщ, и в какой-то момент я заметил, когда там повара чистят там много свеклы, много моркови, и они просто выбрасывают это, все отходы, выбрасывают, и прям кучу всего. Я подумал такой, блин, с этим нужно что-то делать. Я подумал, что можно вот эти вот продукты, которые остались, да, после переработки овощей, их можно как-то использовать и куда-то использовать. Так почав народжуватись борщ майбутнього. Ігор зробив з відходів буряку порошок, з моркви бета-каротин, з насіння капусти капустяне масло, а з самого борщу парфуми, рідину, від якої пахне борщиком. Звучить нереально, але саме це ми зараз і робимо. И я добавил картофельный крахмал, и все это сэмульгировал. У меня получилась жидкость, которая была по вкусу и цвету, и Как запаху, борщ. как борщ. То есть в 60 миллилитрах этой жидкости была тарелка борща. Ти мене надихнув цим Zero Waste, Да. я завжди не дорізаю, а тут я все дорізав. Все нужно дорезать, вообще не для него. Я вот сам стараюсь, пусть оно будет даже если где-то местами, как у тебя, вот некрасиво, нужно дорезать все максимально, то есть минимум отхода должно быть. Скажи, а ти колись читав про таких італійських футуристів? Ніколи не читав? Нет, никогда не читал. Ти знаєш, в 1936 році в місті Турин були такі італійські футуристи. Це такі люди, які збиралися і розуміли, що в майбутньому їжа повинна бути зовсім іншою. І ти що зараз мені розповідаєш, я розумію, що ти перший український футурист. Це дуже круто, тому я офіційно тобі даю звання першого українського футуриста, який говорить тією самою мовою. А тепер повертаємось на землю і продовжуємо готувати звичайний борщ. Робимо засмажку з моркви та цибулі, а в блендері – томатний сік. Нам осталось добавить фирменные такие элементы, как сало с чесноком и фасоль, и тогда мы уже можем уже приступать к этому аппарату. Ну все, давай, тоді нарізай укроп, а я буду нарізати часник. Давай. У нас робимо таку українську масалу. Закидаємо засмажку, сало, капусту, томатний сік та квасолю до борщу. Трохи проварюємо і можемо починати найголовніший експеримент. Жидкость этого борща нам нужно перелить в стеклянную колбу для роторного испарителя и запустить все эти процессы. А скажи, а навіщо ось це робити в майбутньому? Чому ви не можете просто зварити борщ і поїсти в майбутньому? Я думаю, что очень много людей будет на планете Земля, и продуктов будет очень мало. И нам нужно будет
максимально осознанно, да, подходить к каждому продукту и сохранять все его вот эти вот вещички, которые были с борща. И мы вот взяли просто жидкость борща, которую мы приготовили, и делаем из него там какой-то борщ будущего. Смотри, как кипит. Нічого собі. Это первая капля борща, вот она внутри. Це перша капля борщу. Да. Це вже можна взяти і відчути його аромат? Да, можешь прямо І це так можна взять. взяти прямо так, обмазатись борщем? Да, ты будешь чистым борщом. Ну что, я снимаю? Давай. Обережно. О, боже мой. Можна? Реально борщ? Можно. Я хочу дещо зробити. Вибач, будь ласка. Ти відчуваєш це українцем. Давай тебе, українці, отакі ми. Ми борщем мажемо, щоб і тут пахло. Везде пахло борщом. А тепер можна і поїсти. Знаєш, тепер я задоволений. Змішуємо порошок буряку, бета-каротин, капустяне масло, наші парфуми та крохмаль. Борщ готовий. Це ж як борщ. І нехай українці в майбутньому, коли воно настане, їдять саме цей борщ. Ти створив борщ і відправив його українцям в майбутньому. Мені здається, що ти перша людина, яка ось цю національну ідею і національний продукт зміг зберегти і зробити з ним круті речі. Ти креативний і класний. Дякую тобі. Спасибо.